Добрий вечір. Сьогодні вівторок, 27 вересня, на телеканалі «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні ми будемо говорити на такі теми. Українські льотчики Юрій Булавка та Олександр Оксанченко повернулися на батьківщину. На всесвітньому авіашоу у Мальті вони демонстрували найскладніші елементи маневрування. На допомогу рятувальникам у Миколаєві урочисто передали на сучасний пожежний автомобіль. Кошти на придбання виділили з державного бюджету. Порятунок заради життя в обласному центрі, попри труднощі, продовжує працювати клуб дозвілля для людей з обмеженими можливостями. Жодне з п'яти питань, запланованих на другий день засідання 7-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради 7-го скликання, не було розглянуте. Каменем спотикання стало завалене в перший день минулої п'ятниці питання про виділення 200 тисяч гривень для реалізації другого проєкту «Бізнес-інкубатору» для учасників АТО та внутрішньопереміщених осіб та інвалідів. Сума у 200 тисяч гривень не критична для активістів та учасників АТО, могли б зібрати. Та й міжнародні фонди готові надавати набагато більш серйозну підтримку, але за умови визнання проєкту достатньо важливим місцевою владою. Якщо ж обласна рада не бачить у цьому сенсу, як переконати іноземних потенційних помічників? Голова обласної ради Вікторія Москаленко закликала депутатів повернутися до розгляду питання, проваленого минулої п'ятниці. Представники облдержадміністрації, в тому числі тимчасово виконуючі обов'язки її голови В'ячеслав Бонь, підтвердили важливість та доцільність голосування «за». Ініціатор та головний лобіст проєкту Ілля Шполянський визнав свою провину в тому, що не презентував його належним чином на засіданнях депутатських комісій. Підкреслив, що гроші будуть виділені не громадській організації, а регіональному фонду підтримки підприємництва, котрий організує навчання. Все пішло шкереберть після того, як депутатам запропонували поставити запитання Іллі Шполянському. Першим висловив таке бажання Олександр Ясинський. Він відкинув звинувачення у негативному ставленні до учасників АТО, повідомивши, що днями відправив на передову продовольчу допомогу нашим бійцям. Проєкт назвав чудовим, хоча й висловив певні процедурні зауваження. А потім депутату довелось відповідати за свою поведінку минулої п'ятниці, коли з його вуст прозвучала пряма загроза на адресу голови облради. Александр Николаевич, ситуация такая, вы оскорбили главу областного совета, не вы оскорбили, вы угрожали физической расправой именно в момент защиты нашего проекта. И я сейчас, не как руководитель общественной организации, не как атошник, а как мужчина, и от лица товарищей, которые пришли со мной, требуем от вас извинения. До цієї вимоги приєдналися десятки учасників АТО, котрі були в залі. Навіть розгляд важливого для них питання не викликав таких емоцій. Депутат опинився майже в облозі не надто прихильних до нього людей. Якщо кому-то моє висловлення різало слух, я прошу прощення, Вікторія Вікторовна. Якщо ви розцінили мої слова як вам пряму угрозу, я прошу так не сприймати, на самом деле. Я просто, уважаемый депутат, хочу вам сказати, що іноді треба бути поближе к народу і говорити язиком людей. А то, что я озвучил, это, наверное, самое мягкое высказывание, которое могут люди сегодня сказать в отношении руководства областного совета. Після цього сесія так і не продовжилась. Була тривала гаряча дискусія, під час якої депутати фракції опозиційного блоку закликали Вікторію Москаленко скласти повноваження голови облради. Голова облради оголошувала перерву, намагалась примирити голів фракції, закликавши їх на нараду, але марно. Достатньої кількості депутатів для продовження роботи в електронній системі сьогодні більше не було зареєстровано. Жодного голосування не відбулось. Зрештою, Вікторія Москаленко заявила про готовність поставити на голосування питання про її відставку, але лише після того, як будуть обрані заступники голови обласної ради. Їх поки що немає, жодного. Останнього зняли минулої п'ятниці. Федір Бондар, Андрій Заворотній, Богдан Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Отже, українські пілоти показали на авіашоу в Мальті, як треба літати. Два винищувача Су-27 демонстрували фігури вищого пілотажу та найскладніші елементи маневрування. На зворотньому шляху пілоти приземлилися на Кульбакинському аеродромі для митної перевірки, після чого повернуться до місця дислокації – це у Миргороді. Українська авіація представила на інтернаціональному шоу на острові Мальта три літаки – важкий тактично-транспортний Іл-76 та два винищувача Су-27. Також на льотному показовому виступі пілоти виконували найскладніші фігури. Виконували поставлену задачу, захищали честь України, показували свій пілотаж, свої навики. Людям це дуже подобалось, нас добре оцінили.
и очень довольны остались. Жители Мальты были прекрасно удивлены, что может наш самолет. А что может ваш самолет? Сделать такие фигуры пилотажа, которые другим были сейчас не подвластны. На демонстраційних польотах українські пілоти виконували деякі трюки вперше для себе, а деякі вперше побачили глядачі та суперники. Результат повітряного бою безпосередньо залежить від рівня підготовки пілота. Тому такі авіашоу можна розцінювати як тренажер для льотчиків. Були фігури вищого пілотажу, петля, петля з поворотом, віражі, форсовані віражі на форсажах, прохід на мінімальній швидкості, на такій швидкості, що не всі літаки літають на такій швидкості, а ця дуже чудова машина вміє таке. Ну, звичайно, фігура пілотажу дзвін, коли літак вверх уходить, швидкість падає до нуля, потім падає хвостом вниз і розвертається, летить знову вперед. Також у гостей авіашоу була можливість як слід роздивитися багатоцільовий літак Іл-76, який прийняли на озброєння ще за радянських часів. Основна його задача – доставка важкої військової техніки. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Чергове судове засідання. Житель Миколаєва подав позов до суду на міський департамент житлово-комунального господарства про скасування рішення щодо тарифів. Чоловік, спираючись на закон України, стверджує, вартість комунальних послуг не є дійсною і вимагає від місцевого самоврядування відповіді. З червня поточного року тривають судові засідання у справі Олександра Поліщука. Позивач з 2007 року активно займається питаннями тарифів на послуги житлово-експлуатаційних контор, зокрема і товариства з обмеженою відповідальністю «Турбота», в підпорядкуванні якого знаходиться його будинок. Чоловіка зацікавив тариф на утримання багатоквартирних будинків та території навколо. Можна сказати, що тариф цей розраховано незаконно, и незаконно процедура утверждения тарифа прошла. Поэтому я вот обратился в суд, и сейчас вот происходит слушание моего иска. Також пан Олександр виявив, що складові тарифу, а це обслуговування ліфтів, послуги диспетчера, електрика для ліфтів та місць спільного користування жильців, вивіз сміття, поточний ремонт тощо не підпадають під діяльність ЖЕКу. Більше того, втручання в них житлово-експлуатаційних компаній є незаконним. При утвердженні тарифів нарушен діюче законодательство, так як Жековский тариф должен рассчитываться сугубо индивидуально под каждый дом, по домовым должен быть. А у нас как бы сделано усредненно, то есть средняя жековская какая-то цифра получилась. Відповідачі у справі іншої думки щодо ситуації. Вони вважають, що закиди пана Олександра є безпідставними, і міськвиконком діяв у межах діючого законодавства. Провели таке коригування і подали до виконавчого комітету, який ухвалив відповідне рішення. Тобто виконавчий комітет діяв в межах діючого законодавства. Ми вважаємо, що його утвердження во многому і його трактовка законодательства, ну, м'яко говоря, безосновательна, а, грубо говоря, це його личне мнение. Олександр Поліщук має надію, що відкориговані та встановлені рішенням міськвиконкому тарифи все-таки будуть скасовані, а допоки судові засідання тривають. Катерина Лисюк, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом миколаївські правоохоронці затримали крадіїв на місці скоєння злочину. Ними виявилися троє зловмисників, які спеціалізувались на квартирних крадіжках та таким чином заробляли на життя. Отримавши інформацію щодо можливого приїзду до Миколаєва групи крадіїв-гастролерів, які спеціалізувались на квартирних крадіжках, слідчі корабельного райвідділу поліції вже були непоготові. Затримали гастролерів на місце злочину із награбованим. Виїздом слідчої оперативної групи було підтверджено знаходження в автомобілі фігурантів викрадених речей. Працівниками корабельного відділу поліції було встановлено місце викрадення, встановлено особу потерпілої, яка підтвердила факт вчинення крадіжки.
Під час огляду транспортного засобу правоохоронці виявили пакет, в якому лежали ноутбук, MP3-плеєр та понад 1000 гривень. Зі слів крадіїв, 38-річного миколаївця, 41-річного мешканця Харкова та 38-річного мешканця Луганська, які раніше вже притяглись до кримінальної відповідальності за скоєння аналогічних злочинів, вони просто шукали помешкання для оренди. А коли зрозуміли, що у квартирі нікого немає, не втримались, щоб не забрати техніку та гроші. Всі затримані уродженці іншої держави. Слідчими корабельного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області розпочато кримінальне провадження. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Парк техніки рятувальників Миколаєва поповнився новим пожежним автомобілем. На території першої державної пожежно-рятувальної частини з охорони центрального району його урочисто передали. Транспортний засіб був придбаний Державною службою України з надзвичайних ситуацій за рахунок коштів державного бюджету та переданий до Головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Цей сучасний автомобіль дасть змогу найкоротший термін прибувати до місця пожежі. Він обладнаний всім сучасним обладнанням. Ну і перша частина у нас завжди була одною з передових частин. Вони охороняють самий найбільший район міста, тому було вирішено керівництвом головного управління передати саме в цей підрозділ. Біля фасаду частини вишкувався особовий склад підрозділу на чолі з начальником центрального районного відділу Ігорем Ясаєдовим. Керівник головного управління ДСНС України в Миколаївській області Максим Грицаєнко привітав вогнеборців з новим придбанням і передав ключі та номерні знаки. Водії зі стажем вже дали оцінку новинці. Приходилось їздити на різній техніці. Ну, така техніка, як нам подарили, це нічим не сравнимо. А перед тим, як поставити техніку в бойовий розрахунок, пройшла церемонія освячення. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завдяки зусиллям небайдужих вдалося зберегти клуб дозвілля для людей з обмеженими можливостями. Останні кілька років заклад перебував у аварійному стані, та відремонтувати його влада коштів не знайшла. Тож найкращим виходом з боку можновладців стало закриття центру дозвілля для людей з інвалідністю. Як саме активісти рятували клуб незламних – далі у сюжеті. Ремонтом клубу люди завдячують В'ячеславу Дранікову, який про проблему дізнався випадково. Почалося з того, що у мене є друг, який працює на центральному ринку, і він услышав, як жінка плакала і кричала, як це так, 47 чоловік закривають клуб інвалідів. І підтримки ніякої, ну ви розумієте, у нас дійсно в країні відбувається така ситуація, що дуже тяжело. Ну, як-то коли-то моя бабушка говорила, з міру по нитки голому рубашка. Клуб обласного товариства інвалідів «Кают-компанія Незламні» започаткований 1995 року. Він розташовується у підвальному приміщенні житлового будинку. За понад 20 років існування жодного разу не ремонтувався. Цвіль та сирість, запахи каналізації не додавали темному приміщенню затишної обстановки. Бажаючи допомогти, згуртувались за допомогою соцмережі. Люди надсилали гроші, купували фарбу, клей та шпалери. Хто-то купив занавіси, хто-то зробив пол, то есть парень Добогян, вот Артем, да, он вообще за свои карманные деньги пошел, купил 40 литров краски, там, водоэмульсионки, там, участвовало очень много людей. На відкриття оновленого після ремонту приміщення запросили членів та друзів клубу, які допомогли навести лад в закладі. У нас так вийшло, що все рішилось, слава Богу, ми довольні, раді, ми зробили свій уголок теплим, світлим, уютним, і ми довольні, що у нас, слава Богу, благодаря Славіку Вячеславу Михайловичу, у нас так. Благодійники допомогли не лише з ремонтом клубу. Одне зі святкових агентств Миколаєва влаштувало урочисте відкриття закладу. Благотворительностью занимаемся очень давно, всеми благотворительными социальными проектами помогаем им развиваться. Сегодня будет очень интересная программа. На самом деле, сегодня будет работать сам Слава. Как иллюзионист, он является одним из лучших иллюзионистов на юге Украины. Большое спасибо вот этим вот настоящим патриотам нашего города, его команде, то, что сделали, отреставрировали.
И люди знают эту шоссейную 84 не только как там ЖЭК, там по этому адресу, а этот очаг, этот объект, который очень нужен. Варто додати, що для цих людей клуб мало не єдина можливість зустрітися з друзями. І цю можливість членам клубу повернули небайдужі миколаївці. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо, де шукати кошти на галузь культури у Вітовському районі. Працівники цієї галузі разом з керівництвом району намагались дати відповідь на це запитання під час розширеної наради. Місцем проведення став конференц-зал Миколаївського зоопарку. Захід розділили на дві частини – інформативна нарада-семінар і огляд експозиції Миколаївського зоологічного парку. Мета сьогоднішнього нашого зібрання – перше – це підбиття підсумків роботи за 9 місяців, друге – це плани роботи на четвертий квартал поточного року і концепція розвитку закладів культури, будинків культури, сільських клубів, дитячих музичних шкіл на 2017 рік. Часто проблеми галузі культури зміщують на другий план, залишаючи в пріоритеті більш актуальні питання. Сегодняшнее совещание мы посвящаем тем вопросам и тем проблемам, которые выносятся ежедневно работниками культуры сельской местности, районов. Это и благоустройство помещений, это и развитие коллективов, которые работают в домах культуры, в сельских клубах. На все це потрібно фінансування, а його на заклади культури не вистачало завжди. Один із шляхів отримати додаткове фінансування – децентралізація. Я завжди звертаюся до голів сільрад, щоб вони готували документи, готували, але ми їх будемо виносити на гранди. На грандах сидить вся Західна Україна, на грандах сидить майже вся Київська область. Там навіть є села, які за цілий рік зекономили свої кошти, ну потім вони щось придбали чи дорогу зробили, але все, що створено за рік багато, це вони виграли на грандах. Тож, як один з пунктів плану дій на наступний рік – це розробка і написання грантів. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На день Миколаївський стадіон «Юність» перетворився на арену змагань чотирилапих улюбленців собак. Там відбулася традиційна виставка. Яким породам віддають перевагу жителі міста та як готувались до цієї події, бачила наша знімальна група. Поки готували до роботи ринги, глядачі могли побачити захоплююче видовище. Майстерність дресури демонстрували вихованці Центру дресування «Золотий легіон». Вразили змагання на швидкість. Відстань приблизно в 20 метрів собаки долали за кілька секунд. Але тут не просто демонстрували собак, було за що поборотись. Сьогодні тут проходить сертифікатна виставка собак всіх пород. З присудженням побідителям титулів чемпіон України і кандидат чемпіони України. Зареєстровано порядка 200 собак, у нас осінню завжди порядка 200, весною собак 250-230 збирається. А поки всі бажаючі дивились розважальну програму, власники собак-учасниць готували своїх улюбленців до виступу в рингах. Причому хвилювались господарі, а не їхні вихованці. Хоча для справжнього собаківника його собака найкраща. У цій родині улюбленець – бернський зенненхунд Адам. Ми чемпіони України, багато наград отримуємо, все время участвуємо в виставках. Тим не менше, хороший друг, замечательний охранник. А ось Ніколь ще маленька, хоча вже зараз московська сторожова своїми розмірами привертає увагу. Господар обирав собаку за певними якостями. Частний дім, потрібен хороший охранник. Відзиви почитали в інтернеті, людей пообщались вживую і вирішили приобрести. Думок власників собак багато, як власний пород. Однак зрозуміло одне – в першу чергу обирають друга, улюбленця, собаку, яка зрозуміє господаря з одного погляду. Олена Міщенко, Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв вкотре підтверджує статус фестивального міста. Цими вихідними миколаївці мали можливість насолодитися короткометражними фільмами від режисерів з різних куточків України і навіть пройтися червоною доріжкою. Все це у рамках фестивалю «Громадський проєктор». Тема фестивалю цього року – зміни. Як пояснив голова оргкомітету фестивалю Андрій Лохматов, обрані теми пов'язані з тими змінами, які відбулися сьогодні в Україні – хорошими і поганими. В цьому році фестиваль розширився, увеличився во всіх смислах. В цьому році у нас вперше красна дорожка, як вважається, будь-якому кінофестивалю, в зв'язку з тим, що
У нас фильмы со всей Украины, и мы по праву можем называться всеукраинским кинофестивалем, проходящим как бы не в центре, не в Киеве, а в Николаеве, да. В этом году у нас в два раза больше фильмов поступило, чем в прошлом году, 80 фильмов со всей Украины, даже из двух стран, Канада и США. Это украинские режиссеры, которые живут в этих странах, прислали нам свои фильмы оттуда. В минулому році на цей конкурс надійшло близько 40 фільмів, а цьогоріч майже 80. Серед цієї безлічі стрічок організатори разом з колегією журі відібрали 25 кращих, які були продемонстровані на великому екрані в концерт-холі «Юність». Вы знаете, очень трудно оценивать работы, которые, ну, скажем, сделаны от всего сердца и творческие. Наверное, по критерию просто понравилось исключительно. Я не эксперт в кинематографе и не эксперт в, там, не знаю, в каких-то монтаже или там еще каком-то, в каких-то сферах, связанных с кинематографом. Я просто оценивал как зритель, как человек, которому нравится там, сюжет или не нравится, или которого просто зацепило. И премию мира и мэра получает Евгений Цимбалюк с фильмом «Cars from Mars». Режисер фільму «Cards of Hearts» Євген Цимбалюк, лауреат премії Миколаївського міського голови, вже перерахував свій приз в повному обсязі, а це 5 тисяч гривень на картку забезпечення медичних екіпажів в зоні АТО. Тетяна Курочкіна, Олександр Пан. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. І до спортивних новин. На футбольному майданчику у дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 відбувся турнір, присвячений 79-й річниці заснування Миколаївської області. Так, чиновники, журналісти і спортсмени відзначили день народження Миколаївщини. В змаганнях брали участь команди Миколаївської облдержадміністрації, Миколаївської міської ради, ТВ-преса і ветерани футболу, команда «Суднобудівник». Організатором турніру виступило фізкультурно-спортивне товариство «Спартак», а добре починання підтримала обласна влада. Атмосфера очень хорошая, приятная, все, хорошая погода, хорошее настроение, все друг с другом общаются, и при этом еще мы все играем в футбол. Все очень здорово. В первую очередь мы собрали журналисты, команда ТВ-пресса, ей уже очень много лет, два десятка, мы участвуем во многих состязаниях, начиная от международных, участвуем во многих городских турнирах, ну, эти соревнования не исключение. Результат для таких метрів, може, і не мав великої ролі. Проте всі учасники виклались на повну. Головні претенденти на чемпіонство – команди Державної адміністрації і міської ради – зіграли в нічию 1-1. Але за кількістю забитих і пропущених м'ячів перевага залишилась на боці колективу Миколаївської облдержадміністрації, який і здобув кубок 79-ї річниці. Третє місце посіли ветерани футболу. Що стосується судостроєння, це бренд города Николаева, и приятно всегда, какое бы оно ни сейчас в данный момент, какое бы место ни занимала команда «Судостроитель», но участие в турнире всегда приятно, поэтому я считаю, что это прекрасно, что команда участвует. Головний суддя змагань, директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Сергій Жайворонок, нагородив призерів і номінантів медалями і грамотами. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про інший вид спорту. У комплексі «Зоря» відбувся турнір з плавання для дітлахів. Його присвятили пам'яті видатних миколаївських тренерів Бориса Левшина, Григорія Бурлакова та Віктора Западинського. З самого ранку у плавбасейні було неабияк емоційно. Малеча готується до участі у турнірі. Батьки, котрі прийшли підтримати майбутніх чемпіонів, відверто нервують. І ось початок. Не дивлячись на свій юний вік, учасники змагань виявили організованість та жагу до перемоги. Кожен учасник продемонстрував технічну майстерність та характер. Я занимаюсь плаванием уже 5 лет. За это время я достигла очень много результатов, выполнила третий взрослый спортивный разряд. Это очень хорошо. Я всем рекомендую заниматься плаванием, поддерживать свою физическую форму. Плавание хорошо укрепляет здоровье. И во время плавания все мышцы работают, и человек становится здоровым и крепким. Все це було б неможливо, якби не старанність молодих спортсменів, допомога батьків та мистецтво тренерів. Приклоняюсь, уважаю, ціню їх труд,
их работу, поддержку родителей, которые любят своих детей, спортсменов, которые приходят на соревнования, которые болеют, которые не спят с детьми ночами накануне стартов, больших стартов. И, конечно же, хочется. Несмотря на то, что, может быть, у нас не такая большая спортивная база, но она у нас есть, она у нас хорошая, она у нас пополняется. Змагання зібрали на бортику басейну понад 80 спортсменів. Наймолодшому з них 6 років, найстаршому – 17. Переможці турніру отримали символічні медалі та грамоти, пам'ятні подарунки. Подібні змагання у басейні «Заря» відбулись вперше після більш ніж річної перерви. І стали гарним іспитом, аби перевірити, чи не втратили майбутні чемпіони фізичну форму, чи здатні вони демонструвати гідні результати. Плавбасейн реконструювали, поставили на нове очистительна система, флораторна, нова у нас, саме сучасна. Модернизированы балки крыши, которым у нас было два года, мы не работали, потому что была в аварийном состоянии балки, мы их отремонтировали, сделали новый фасад, новые витражи, и сейчас работаем в полном режиме с 6 утра до 9 вечера. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на такій спортивній та переможній ноті ми завершимо цей випуск. Такими подіями запам'ятався цей день, вівторок, 27 вересня. Я бажаю вам тільки гарного здоров'я та тільки позитивних новин. До побачення.